Фінальний відлік. Президент Джо Байден заявляє, що розраховує на схвалення американським сенатом свого 100-мільярдного пакету допомоги партнерам. У ньому гроші і для України. Це голосування може відбутися вже завтра, втім спротив республіканців та палати представників загалом посилився. Тож, які прогнози в самому Конгресі? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав останні заяви. Схоже, все наближається до розв'язки, якщо вже особисто президент Сполучених Штатів коментує ситуацію навколо пакету допомоги партнерам. Журналісти перехопили Байдена у Неваді, де він зараз із передвиборчою поїздкою, і преса почула від президента. Сподіваюсь на схвалення документу в Сенаті. Президент навіть прогнозує, що буде 60 голосів, тобто 9 республіканців у підсумку таки скажуть «так». І закликає спікера Палати представників до порозуміння. Ось послухайте. Мій меседж спікерові Джонсону. Зніть увагу на те, що робить Сенат. У вас двопартійна угода, деталі якої ви побачите вже цього тижня. Документ буде представлений у середу. І щодо кордону. Із самого початку це все про кордони. У нас не вистачає офіцерів, не вистачає людей, нам потрібна допомога. Так чому весь цей час мені в цьому не допомагають? А тепер почали говорити про кордон. Мовляв, все вийшло з-під контролю. Тут важливо звернути увагу, якщо вже президент каже, не працюємо над цим, не є шанси, а сподіваюсь на ухвалення, та ще й 60 голосами, то зрозуміло, що йому доповідали про хід переговорів і що його то рівень поінформованості максимальний. Тобто це і нам з вами дає оптимізм, що можливо у середу, коли документ буде представлений в Сенаті, 9 голосів проукраїнських республіканців можуть таки з'явитися. І серед законодавців будуть ті, хто скаже, оскільки на кону допомога Україні, ми готові погодитися на обмеження щодо кордонів і міграції, які пропонує Білий Дім. Гарантувати, звісно ж, ніхто цього не може, навіть перші особи США. Але оскільки ми вже на фінальній стадії, то без попереднього розуміння, що ті 9 голосів таки є, навряд чи законопроект взагалі виносили би в зал. Ну навіщо? Щоб після 4 місяців консультацій провалити? Було би простіше його відкликати і розділити на окремі документи. Дональд Трамп вже написав пост у соцмережі, що, мовляв, тільки дурень проголосує за цей законопроект. Ну ось, подивіться на його пост, під яким понад 34 тисячі лайків і 11 тисяч репостів. Це насправді не так і багато. Трамп пише, цей, як він висловився, найжахливіший документ є подарунком для демократів і необхідно створити окремий законопроект про кордони та міграцію без прив'язки до допомоги іноземним партнерам. І це чіткий сигнал, чого вимагають і він, і близькі до нього конгресмени, розділення пакету на окремі документи. Ставлення до цієї ідеї неоднозначне. Білий Дім, наприклад, категорично проти. Ну, хто дасть гарантії, що голоси наберуться, наприклад, за Україну, після того, як їх віддадуть за Ізраїль? З іншого боку, від конгресменів лунають, в принципі, слушні думки, що республіканці ж формально не проти України. Кажуть, що їх прикордонна домовленості не влаштовують. І теоретично, якщо би був тільки український пакет, він би показав, хто є хто. А це у виборчий рік небезпечно для політиків, виборці не зрозуміють. Сенатор Ленкфорд, який виходив сюди, в сенатську ротонду, до преси, якраз зізнався, що республіканці поки визначаються, як голосувати. Тобто єдиної думки немає, всі просто оцінюють, чи достатньо поступок щодо кордонів, на які погодився Білий Дім. Ну ось, послухайте. У нас було менше доби, щоб ознайомитися. Деякі дивляться на документи і кажуть, «Хей, я хотів би побачити тут більше». Розумієте, Палату представників контролюють республіканці, а Сенат і Білий Дім – демократи. І це може бути тільки узгоджене рішення. Треба з'ясувати, як багато ми можемо зробити. І конгресмени зараз намагаються оцінити, чи достатньо цього, щоб я міг це підтримати. Чи скажу, що мені потрібно мати набагато більше. Тобто повної одностайності серед законодавців теж немає. Так, є заява лідерів фракцій Республіканської партії у Палаті представників, які ці прикордонні домовленості, що виторговують колеги-сенатори, називають провальними. Тут процитую. «Будь-який розгляд цього сенатського законопроекту в його нинішній формі – марнування часу. У Палаті представників він приречений на провал. Ми закликаємо Сенат його відхилити».
Але настрої насправді дуже різні. Не всі орієнтуються на Трампа, не всі орієнтуються на власного спікера. І тому ситуація відверто складна, але не така вже безнадійна, як хтось хотів би показати. І варто дочекатися. Найближчих днів дочекатися голосування у Сенаті. Ноут. Далі в Нижній палаті будуть домовлятися, бо спікер Джонсон, налаштований максимально жорстко, процитую тільки одну його заяву з останніх, «Я бачив достатньо. Цей законопроект виявився гіршим, ніж ми очікували. Якщо він дійде до палати представників, то приречений провалитися». І якщо Сенат на цьому тижні таки дасть голоси, ось далі з палатою представників вже працюватиме велика політика. Переговори, поступки, можливі правки. Демократи, якщо всі до єдиного підпишуться під такою петицією, теоретично можуть навіть винести документ в зал напряму, без розгляду на комітетах і не давши спікеру можливості не ставити питання до порядку денного. Були би голоси. Але зібрати ці голоси вже інша справа, інший етап. Ну а поки вся увага до Сенату. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».